Дитячі майданчики огороджені. Діти з батьками на карантині. Хоч вулиці практично пусті, проте роботи у комунальників менше не стало. І навіть навпаки. Роботи побільшало, люди вдома сидять, мусорки вічно повні. Якщо раніше прибирали, раз в неділю замітали, то зараз приходиться замітати і мить більше під'їзди, ліфти обрабатуємо, ручки, двері, все це робимо. Тут же за рогом ціла гора сміття. Вона з'явилася буквально за ніч. Водій Дмитро каже, йому роботи вистачає з ранку до вечора. От час я вивезу, буду їхати назад, вже буде знову лежати мусор. Уже все, уже треба вивозити обратно. Вечером уже повний. Щоб два дні не вивезти тут мусор, не вивезти, то вже бігали б миші. Для працівників комунальної сфери карантин – час посиленої роботи. Життя не зупинилося, тож мають працювати служби, які забезпечують життєдіяльність Чернігова. За останні ці три тижні під час карантину стало набагато більше заявок по каналізації, по проривах, по різних. Ну, людей стало більше вдома сидіти і, відповідно, стало більше заявок. Карантин – не привід забути про сплату за комунальні послуги. Це кошти, які забезпечують і заробітні плати для тих самих двірників. А також це можливість проведення технічного обслуговування і поточного ремонту мереж. Є такі роботи, які, ну, можна сказати, їх ніхто не бачить. Це утримання ліфтів, яке робиться постійно. Це утримання внутрішньобудинкових мереж водопостачання, водовідведення. Це утримання системи опалення. Тобто, незважаючи на карантин, ці всі роботи регламентні, комунальні підприємства, вони як виконували, так і виконують. Щодня до 20 заявок. Десь забилася каналізація, десь порив. Звернення від чернігівців надходять постійно. У нас аварія, забита каналізація, так ми будемо чистити, прочищати, заявку прийняли. А це наш інструмент, яким ми пользуємося, устраняємо аварії, болгарка, різьби нарізаємо, ну що, перфоратор, ну, все необхідне для роботи у нас є. І в час карантину треба надавати комунальні послуги, постачати споживачам електроенергію, воду, газ, тепло, вчасно реагувати на різні аварійні ситуації, прибирати і вивозити сміття. Частний сектор рядом. І утром люди бачать, часа в 4 утра несуть і вечором приносять. Якщо тут пару днів не прибрати, тут буде багато. Двірник повинен отримувати заробітну плату, а мешканці будинку – якісні послуги. Призначення наших підприємств – це дійсно створювати комфортні умови для проживання всіх мешканців, незалежно від того, карантин є чи не карантин. Ризики набагато більше зараження нашої сфери, тому що наші працівники працюють з мусоропроводами, з мусорокамерами, з каналізацією і з усіми. Тому вони, приходячи на роботу, можливо, потребують більше уваги, як медицинської, так і санітарно-гігієнічної уваги, на це потрібні кошти. Протирають двері, кнопки ліфтів, поштові скриньки та перила. У зв'язку з поширенням коронавірусу постала необхідність проведення дезінфікаційних робіт. Для цього комунальні служби закупили необхідні хлорвмісні засоби. Всі робітники забезпечені пов'язками та дезінфекторами. Та ще що кожен день. Утром приходимо і починаємо. Двор замітемо, потім йдемо у під'їзди протирати. Ліфти, ручки, перила, подоконники. Двірники – фактично єдині, хто на сьогодні проводить роботи з дезінфекції житлового фонду. В цей час значно збільшились витрати на засоби індивідуального захисту та дезінфектори. На період карантину всі комунальні служби міста працюють у штатному режимі. Необхідна робота підприємств комунальної сфери, ну, залишити такою ж, як вона була до карантину, щоб надавати безперервне і якісне послуги, якими користуються мешканці. Тим більше, що мешканці на даний час знаходяться у квартирах і користуються всіми послугами. І електропостачання, і водопостачання, і газопостачання, і каналізація. Тобто всі послуги вони споживають, і за них треба платити, щоб підприємства могли їх надавати якісно. Якщо мешканці не будуть сплачувати комунальні, не буде коштів для обслуговування будинків. Ніхто не відміняв ту ж підготовку до опалювального сезону, і у нас дуже багато заплановано робіт на літо, на осінь, по покрівлям, по ремонтам під'їздів, по комунікаціям, і на це все потрібно кошти. Якщо мешканці недобросовісно віднесуться до сплати комунальних послуг, звісно, що ми це все не зможемо зробити. І ніхто не відміняв наше зобов'язання перед іншими комунальними підприємствами, теж облтепкомунерго за технічно
обслуговування, за енерго, за освітлення місць загального користування, за обслуговуючої компанії, яка обслуговує ліфт. Це все ми повинні сплатити. Не припинилися роботи з благоустрою. Зараз активно приводять прибудинкові території до ладу, встановлюють лавочки, ремонтують дитячі майданчики, облаштовують паркани. Роботи багато, тому що все ж потрібно обновити. Тим паче, що зараз діти на карантині, тому їх мало на дитячих майданчиках, і тому дуже зручно. Займаємося ремонтом скам'єк, дверей, оконних блоків, остекленням. Двері ремонтуємо. У нас комунальне підприємство, і не можна, щоб нас зупинити. Тому що бувають аварійні ситуації, і треба їх вирішувати по мірі поступлення. На час карантину – шестигодинний робочий день. Проте це не означає, що працюють менше. Навпаки, треба встигнути все за коротший строк. Думаєте, так легко воно то листя гребти, чи метлою махати, чи під'їзд той теж помити, чи ще воду тягаєш, не в камерах не води нормально, немає ніде нічого. І спробуйте поносити отсюда, поноси туди, так не одне ж відро носити треба. Для цих жінок їх робота – єдине джерело прибутку. Не отримують зарплати, не буде за що і прожити. Знімаємо навіть квартиру, і платимо за квартиру, треба заплатити, і комуналку заплатити, і ще троє діток у мене треба діти обути. Желательно, звісно, щоб платили, щоб нам хоч щось поки давали, щоб вже хоч за що було жити. А якщо не платитимуть люди, то не знаємо, за що ми жити будемо. Комунальники звертаються до чернігівців з проханням вчасно сплатити за отримані послуги.